Фу, блядь, долбоёб, нахуй. Ну, блядь, эфтик. Сука, жив я к свинья, нахуй. Да помер, блядь, я к свинья. Ёбаный, блядь. Расшисти, нахуй. Заебаный, блядь. А ну, нахуй, всем, блядь. Всех, нахуй, подбываем, блядь. Чё там? Чё, блядь? Захуярил нахуй, чечерик. О, бля. Подави еще раз ваши документы, бля, якийсь паспорт. О, дивись, бля. Ну, бля. Да, бля. Дрязки, бля, якісь. О, сука, жопа, аппараты, бля. О, бля. Что это, бля? А ну, подумай, блядь. Ой, батюшка его. Шо там? Ну, блядь. Да нет. Сука. Нахуя, блядь, не зрозуміло. Ну що, блядь, вітаємо в Україні, нахуй. Будемо робити все, щоб ви були вдобренням, блядь, для нашої землі, нахуй.